Веселий песик на фоні загиблого росіянина на танку та інші. Художник Вадим Пустильник приніс 7 своїх робіт політичних карикатур. Говорить, пише картини з дитинства і давно не рахує їх кількість. Я малював швидше, бо був молодіший і здоровіший. Могу й день, могу і тиждень, могу і місяць. А могу взагалі засунути недомальоване, воно буде роками десь там стояти, пилити. Ірина Гудим і живий тоді ще був Володимир Юрійович Кучков, редактор «Вечірнього Миколая». От. І позвали до себе на бесіду. І тут же запропонували мені взятися за ілюстрації книжки Сашка Кереша. Ну, Сашко відомий в Миколаєві кіборг, який захищав аеропорт Донецька. Одна з найкращих. Я не знаю, які саме найкращі. Розцвіт торговлі, якщо російською. От. Ну, це ринок був зображений наш центральний. Андрій Водотурський. Ну, в мене була виставка, він був на цій виставці. От. З жінкою щось там йому приглянулося, він серію робот купив. Виставки всі були цікаві, кожна по-своєму. Була ще в Одесі виставка. У мене є улюбленіша картина, її тут нема. Її мало хто бачив. Це маленька-маленька акварель, о, там намальована на дачі. Інший художник Сергій Луньов написав 161 картину, демонструє третину. Майже всі вони – це міські пейзажі на листках формату А3. А якими фарбами малюєте? Можливо, там техніки якісь? Акварелі. Мій муж зайнявся, ну, так сказати, написанням картин після виходу на пенсію. Півтора года назад случилось з нами нещастя. Він перенес інсульт, і зараз він не може нічого робити. Його картини я винесла там показати художнику Пустильнику, тому що вони спілкуються з ним, він бував на виставках. Роботи його достатньо професійні. І не скажу, що от для аматор. Професіонал, але настоящий. Художник, от є такий ще Покосенко, теж реаніматор, реставратор. Це от одного поля ягоди, якщо можна так сказати, про художника. Обмін творчістю тривав близько години. Художники сподіваються, що зможуть зробити такі зустрічі регулярними. Назарій Рубаняк, новини на Суспільному, Миколаїв.